Це найбільша гордість волонтерів зі світового конгресу українців. Їм вдалося купити та відправити на фронт 40 гусеничних броньованих машин. Більшість із них – британські спартанці. Легкі, швидкі та маневрені. Щоб могла ця техніка приїхати броньована, або витягнути наших військовослужбовців з бою, або доставити в точку, де наші військовослужбовці зможуть виконати то чи інше бойове завдання. Світовий конгрес українців, або як його називають СКУ, це мережа, до якої входять діаспорні організації з понад 60 країн світу. Вже з перших днів повномасштабного вторгнення тут визначилися, як допомагатимуть співвітчизникам. Розмови з тими людьми, які переїжджали кордон, питалися, як ми можемо вам найкраще допомогти. Вони питалися дві речі. Перше, переконайте ваші уряди, щоб вони нам закрили небо. Друге, допоможіть нашим чоловікам, синам, братам, батькам, які сьогодні на передовій, які пішли в територіальну оборону, які волонтери, які не мають чим захищатися. І тому ми зрозуміли, що наш перший пріоритет є захистити захисників. Тож на зібрані гроші почали закуповувати бронежилети і каски, потім додалися рації, тепловізори, а далі цілі стали ще амбітнішими. На фронт пішли екскаватори, буржуйки, генератори і машини для розмінування. Ну, як у всіх фондах, спочатку це був хаос, і треба було всім все навчора. А тепер ми більш працюємо по наших головних напрямках – це тактична медицина, броньовані машини. Наших бійців оснащують рюкзаками бойового медика, передають індивідуальні натовські аптечки, ізраїльські бандажі та турнікети. Різниця між поганий турнікет і оригінальний – якісний – це є життя і смерть. У наших аптечках є два турнікети, оригінальні кет. Що це означає для бійця? Це є шанс вижити від масової кровотечі. Більшість смертей на полі бою – це є через масові кровотечі. Андрій народився в Канаді, але з 2014 року в Україні проводить все більше часу. Його робота – контактувати із силами тероборони, Нацгвардією, розвідниками, прикордонниками, щоб чітко розуміти потреби армії, закривати їх напряму і якомога швидше. Тепер ми переходимо на ще один цікавий етап. Це є ремонт колишньої радянської техніки, бо її дуже багато є. І в нас бракує техніки, тому ми почали і ремонтувати стару радянську техніку, і ми якраз працюємо з партнерами в Україні, щоб це робити. Це дає кілька плюсів. Перший плюс, що це можемо більше техніки за ці гроші передати. Друге, це дає також робочі місця для українців. І третє, це дає цей ноу-хау, що ми можемо і в Україні ремонтувати, і направляти, бо ця техніка також на полі бою, вона руйнується, і треба постійно направляти. А ще Світовий конгрес українців – один із найбільших донорів нашої армії дронів. Зосередилися на купівлі безпілотників для повітряної розвідки. Вони можуть виявляти позиції окупантів та постійно моніторити лінію фронту. За півтора року СКУ зібрав 90 мільйонів доларів. Усі ці гроші вже переведені в товар і працюють на фронті. І хоча сума геть не маленька, в самій організації розчаровані збором. Відверто, я сподівався, що ми більше не збираємо. І я сподівався, що більше великих донорів долучиться до нашої кампанії. На превеликий жаль, багато все ж таки бояться бути прив'язані до фінансування війни. І ми це розуміємо. Є декоти, що дуже добре розуміють, що треба перше перемогти перед тим, що можемо відбудувати. Для нас це є принципово. Ми мусимо перше перемогти, бо без перемоги не буде ніякого миру чи злагоди. Понад 6 тисяч людей з 70 країн світу вже стали донорами СКУ. І серед них не лише наші діаспоряни, але й небайдужі іноземці, зокрема і колишні високопосадовці. Наприклад, колишній прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер якраз минулого тижня дав досить поважну пожертву для Unite with Ukraine.
Колишній міністр оборони Канади Джейсон Кенні також постійно і особисто пожертвує. І коли він був прем'єр провінції Альберти, він також від імені провінції Альберти дав велику пожертву на 10 мільйонів доларів на Unite with Ukraine. Тобто в нас друзів є дуже багато, і ми стараємося це розширити. А наступний проєкт СКУ Energize Ukraine – це допомога у відбудові енергетичної мережі, бо ж вона знову стане мішенню агресора взимку. Світовий конгрес українців існує вже понад півстоліття і представляє понад 20 мільйонів діаспорян. І окрім практичної допомоги нашому військові, його зусилля направлені також на роботу із закордонними урядами, щоб українське питання не сходило з повістки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».